Врятувати Ужгород. У неділю небайдужі ужгородці зібрались біля руїн будинку Циріла Фунданича на акції за збереження історичних пам'яток міста. А 26 червня люди вже з конкретними вимогами зібрались під стінами міськради. Відставка архітектора, заборона забудови центру міста, прийняття положення про пам'ятки та реконструкція будинку Циріла Фунданича. Чи вдалося активістам донести свої зауваження представникам влади? Дивіться у нашому сюжеті. Де вам просто не соромно історичну пам'ятку знищити? Значить, мені не соромно. Я не руйную. Реконструкція, що перетворилась у знищення, вже більше тижня триває публічна дискусія щодо факту, належить будинок Фунданича до історичних пам'яток чи ні. Даний об'єкт дійсно, згідно цього опорного плану міста Ужгород, він зазначений, будинок має статус щойно виявленого об'єкту культурної спадщини. Отже, це руйнування історичної спадщини міста Ужгород. Однак головний архітектор знову ж таки заперечує цю інформацію. Даний об'єкт, як ви кажете, занесений в історико-опорний план. Так, занесений, який був затверджений наказом в січні Міністерством культури. На даний момент, коли ми там мала бути процедура щодо нововиявлених пам'ятників, які мають бути занесені до державного реєстру. Того не було зроблено. У міській раді запевняють, дозволу на знищення будинку не давали. Громадськість таким свавіллям та безпорадністю влади обурюється, вимагають знайти та покарати винуватців. То, що було прописано в містобудівних умовах і обмеженнях, якби правильно виконувалися роботи, загрози би не було. Себто надбудувати другий поверх до історичної будівлі – це не загроза знищення? Ну, вони пройшли історико-містобудівне обґрунтування. Ну, ми розуміємо, як проходить це історико-архітектування. По факту пам'ятка знищена? По факту знищена. По факту знищена. Чи готові ви понести відповідальність? За що? За те, що ви не виконали безпосередньо. Ви готові зараз написати заяву про відставку, оскільки ви не впоралися із своїми безпосередніми обов'язками? Я подумаю над тим. В Ужгородській місцевій прокуратурі вже зареєстровано кримінальне провадження за фактом знищення історичного будинку Фунданича. Наразі ведеться слідство. Якщо є якісь порушення зі сторони працівників міської ради архітектури чи відділу архбудконтролю, звичайно, вони будуть покарані, тому що, ще раз говорю, компетентні органи цим зараз займаються. Однак активісти, не довіряючи міським правоохоронцям, підготували колективне звернення до Державної архітектурно-будівельної інспекції, а також до Генпрокуратури України. Одна з вимог цього звернення – це просимо скасувати містобудівні умови та обмеження вищезазначеної забудови, як такі, що видані з порушенням чинного законодавства, та притягнути до відповідальності посадових осіб, що їх видали. Вже опісля дискусії міський голова направив лист до забудовника з проханням призупинити будь-які роботи на території будинку Фунданича до вирішення питання згідно чинного законодавства.